Чехія ратифікувала угоду про асоціацію України з ЄС. За проголосували майже 80% депутатів. А от проти висловилася фракція комуністів. Процес ратифікації закінчиться, коли документ підпише президент республіки Мілош Земан. Чеський парламент повинен був узгодити цю угоду ще в травні, але тоді чеські комуністи наклали вето на пропозицію. Очікують, що найближчим часом угоду про асоціацію України з ЄС ратифікують парламенти Греції та Кіпру.